Майже 8 років тому над українським Донбасом нависла чорна хмара, яка не розвіялася і досі. Там триває війна. Багатьох жителів цього регіону трагедія розкидала не просто по Україні, а по світу. Героїня нашого сьогоднішнього сюжету, донничанка Лара, знайшла прихисток в сонячному Єгипті. В далеком 2014-м я прилетела сюда на работу и думала, что всего лишь на 3-4 месяца. Но магия египетского Востока до сих пор меня не отпускает. За 8 років Лара дуже добре вивчила Єгипет. І своїми найціннішими знаннями про цю країну вона ділиться у соцмережах. Последние несколько лет я рассказываю о жизни в стране фараонов. Веду свой личный блог в Instagram, TikTok и YouTube канал. Просто зараз Лара розкаже, чому в єгипетських маршрутках краще не сідати біля дверей. Де в Хургаді купити алкоголь, якщо в супермаркетах він не продається. А також, де Лара знаходить рідні українські душі смаколики. Сьогодні ми прогуляємося по сітєвим супермаркетам, а також заглянемо в маленькі магазинчики возле моєго дому. Еще я покажу вам, где мы покупаем любимые родные продукты, когда в горячем Египте заскучаем за черным хлебом или гречкой. Вперед! Варіантів купити продукти в Хургаді більше, ніж достатньо. Великі супермаркети, маленькі магазинчики, скромні намети і пишні базари. І різняться вони не лише асортиментом і цінами, але й способами оплати. В больших магазинах ви знайдете цінники з звичними нам цифрами. В маленьких магазинах дуже часто цінників нет вообще. В супермаркетах є можливість рахуватися банківською картою, чого нельзя зробити в обычних палатах. Фруктових лавках, пекарнях, ну і остальних маленьких частних містах. В сетевых супермаркетах цены на овощи и фрукты чуть ли не вдвое дороже, чем в фруктовых палатках или на рынке. Поэтому эту категорию товаров рекомендую покупать в местных точках. Ну а маленькие магазинчики можно встретить на каждом шагу, и выглядят они примерно так, как у меня за спиной. Крамнички і базарчики в Хургаді і справді на кожному кроці. Але треба бути готовим, що вони можуть бути зачиненими посеред білого дня. Причина для нас, українців, доволі екзотична – спека. Коли сонце ховається, торгівля починається. В основному стараються всі передвіження совершати по вечорам і ночам. Ну, основная масса заведений, там магазинов, маленьких супермаркетов тоже все работает во второй половине глубокой ночи. Можна емігрувати з України, але неможливо уявити життя без наших традиційних смаколиків. Ларі в цьому сенсі пощастило, що найменше в Хургаді знайти звичні нам страви і продукти взагалі не проблема. Кулінарію України наша соотечественниця відкрила ще задовго до того, як я сюди приїхала. Тут можна купити різні делікатеси. І, кстати, магазин такої направленості, він не один в Хургаді і пользується великим спросом. Посмотрим. В Єгипті можна навіть українське їство знайти без особливих зусиль. Чого не скажеш про алкоголь? Як і в деяких інших мусульманських країнах, в Єгипті його продаж обмежений. Алкоголь тут в магазинах не продають. Бутилочку пива або щось покрепче можна купити тільки в спеціальних містах. В Кургаді це виключно кафе і ресторан. Можна покупати на винос. Громадський транспорт Хургади. Цьому Лара теж хотіла б приділити трохи уваги. Ну, по-перше, громадський транспорт тут один. І це крихітні маршрутки. Оплата, як і в більшості українських маршруток, готівка. К сожалению, Хургада такой город, где практически все оплачивается наличными деньгами, что, естественно, вообще неудобно, но другого выхода нет. Ну і спеціально для нас Лара покаже, як виглядають ці маршрутки і розкаже про особливості пересування цим видом транспорту. Моя задача зараз є на маршрутку, яка йде туди, куди мені треба. Може бути ось це. Дахар валяє? А, все правильно. Вперед, жінки, тут не садяться, тому садимося, як звичайні люди, назад. Їхати з відкритого дерева в Акробасі – це абсолютно норма. Я, звісно, до цього не можу, але категорично не.
так мы закрыли двери от Ленинши. Одним не залишишся, але залишишся тверезим. Так в двох словах можна сказати про єгипетські супермаркети. А про єгипетські маршрутки страшно, зате з вітерцем. На сьогодні це все про особливості Єгипту.